З нагоди ювілейного Дня Гідності та Свободи у середмісті Івано-Франківська вшанували учасників Євромайдану і вклонилися пам'яті полеглих борців за демократію та європейське майбутнє України. Шестеро прикарпатських євромайданців отримали нагороди імені Героя Небесної Сотні Романа Гурика. Відзнаки вручала мати Романа Ірина Гурик. Героєм ні одна людина не народжується. І повинна розуміти, що герой – це може бути сусід по парті, це може бути людина, з якою ти стоїш, п'єш каву, не знаю, вирішити, з ким ти п'єш пиво. Ну, тобто це люди, які живуть посеред нас, люди, з якими ми спілкуємося постійно в житті. Якщо б по межах всієї України культивували б пам'ять січових стрільців, героїв Крут і всіх, хто загинув, УПА, і всіх, хто віддав своє життя за вільну незалежну Україну, у нас би цих подій не було ніколи. На алеї пам'яті івано-франківці поклали квіти та молилися біля іменних стендів полеглих земляків у боях з російськими окупантами. У меморіальному сквері відбулася панахида біля могили Романа Гурика. Ми пам'ятаємо, ми розуміємо, що якщо би ще раз прогорнути назад, то однозначно ми би так само вийшли на Майдан і так само би відстоювали гідність, україноцентричність, українську державність. Так як тут виходили на Вічовому Майдані, так само як виходили в Києві на Майдані Незалежності. Під час Революції Гідності на столичних барикадах загинули семеро прикарпатців: Сергій Дідич, Ігор Дмитрів, Богдан Калиняк, Ігор Ткачук, Михайло Костишин, Василь Шеремет та Роман Гурик, студент з Івано-Франківська. Михайло Березень, Геннадій Тумнюк. Новини на Вежі.